Видання і презентація були приурочені до 2675-ї річниці з дня народження давньогрецького поета Гомера, життя та діяльність якого Анатолій Золотухін досліджує тривалий час. Працював 38 років. Це вже підсумки, попередні підсумки. Тому що після цієї книжки я її назвав нульовим томом. Це нульовий том, в якому зібрано три теми зовсім різні. Тобто античність, християнство і Київська Русь. Це різні напрямки, але вони тут об'єднані заради висновків, які тут зроблені. Автор розповів учасникам презентації про свої дослідження історії давньогрецького міста Ольвії та городища Дикий Сад, про внесок античних вчених в розвиток Північного Причорномор'я, до складу якого входить і Миколаївщина. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.